Оксамитовий сезон – це можливість насолодитися теплою сонячною погодою на морі. Початок осені – це ще тепле море, напівпорожні пляжі та відсутність літньої спеки. В Південній Пальмірі є особливі місця для відвідин восени. Однією з таких оксамитних одеських оаз експерти відзначають комплекс «Резорт энд спа Немо». Бархатний сезон – це можливість продлити літо. Іменно тому наші гості все так же відпочивають на нашому пляжному комплексі, приймають сонячні ванни і розвлікаються з аніматорами. Туристичні експерти відзначають, що для оксамитного сезону, коли море стає прохолоднішим, зокрема, важливі басейни з морською водою. Раніше ми їздили в Турцію, там в Єгипет, і нам кажеться, що тут гораздо краще, ніж там. Очень хорошо, і море, і басейн, і анімація, і акваеробіка, очень я люблю. Дорослим та дітям до вподоби купання з дельфінами та шоу в дельфінарії. Мені понравилось, як дельфіни прыгали. Осінь – це час фестивалів та прем'єр. Експерти комплексу «Resort and Spa Nemo» вважають, що важливо, коли розташування місця відпочинку у середмісті Одеси, щоб легко було дістатися до будь-яких подій.